189-й день російського вторгнення. Обстріли Харкова тривають. Близько 23-ї вечора СРСЗВ «Смерч» був обстріляний Новобаварський район. Пошкоджене дорожнє покриття, вибито шибки в будинках, попередньо без втрат. Мер міста звернувся вранці до мешканців з таким закликом. Жителі Новобаварского и Холодногорского районов прошу быть крайне осторожными. После вчерашнего обстрела города там много неразорвавшихся кассет от боеприпасов. Не приближайтесь к незнакомым предметам. Близько опівночі з Білгорода в напрямку Харкова знову було запущено 3 ракети. Одна вибухнула на території Російської Федерації, ще одна в повітрі над територією Шевченківського району Харкова. Остання ракета влучила поряд з закладом освіти в Київському районі. Прильот в Київському районі, в центрі міста. Фактически прямое попадание в жилой дом. Пострадало также одно офисное здание. Возник пожар. Ранены две пожилые женщины. За даними служби з надзвичайних ситуацій, в Київському районі через влучання горіла квартира на третьому поверсі 4-поверхівки на площі 30 квадратних метрів та кабінет на четвертому поверсі 4-поверхової офісної будівлі на площі 40 квадратних метрів. Загалом 9 пожеж на Харківщині цієї доби сталися через обстріли, повідомляють рятувальники. Пожежі, спричинені влучанням ворожих ракет, трапились у Київському, Шевченківському районах Харкова, а також у Богодухівському, Ізюмському та Харківському районах області. Горіли житлові багатоповерхівки, приватні маєтки, офісні приміщення та адміністративні будівлі. Після ранкового масованого артобстрілу центру Харкова сталася пожежа у житловій 4-поверхівці. Горів дах на площі 50 квадратних метрів. З вогнем боролись 10 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 60 осіб особового складу ДСНС. За даними Центру екстреної медичної допомоги, загалом внаслідок обстрілу Харкова 30 серпня 4 людини загинули. Поранено 14 мирних мешканців, в тому числі дитина 6 років. Крім того, вчора ввечері росіяни обстріляли Золочів Богодухівського району, повідомляють у штабі оборони. Протягом доби ворог також обстрілював населені пункти Харківського, Богодухівського районів області. Зруйновані житлові будинки та господарчі споруди. В області протягом доби з пораненнями госпіталізовано одну людину. Бойові дії тривають. Ворог використовує проти Збройних сил України ствольну та реактивну артилерію, авіацію. Наші захисники дають окупанту відсіч, знищуючи живу силу і техніку. За інформацією Інституту вивчення війни, 30 серпня російські війська чинили кілька невдалих спроб наступу. Російські війська намагались атакувати в напрямку Шнурок, що в 30 кілометрах на південь від Ізюму, та в напрямку Слав'янська біля кордону Харківської і Донецької областей, але без успіху прорватись. Також без успіху на півночі Харківської області російські війська атакували наземно поблизу села Уди. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харківські Ізвістія.